8 в Україні. Продовжуємо говорити про найцікавіші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході країни. Боєць у лікарні у задовільному стані, повідомили у штабі. Минулої доби кількість ворожих атак зросла, зафіксували 13 обстрілів. Противник застосовував заборонену зброю з мінометів 120-го калібру та важкої артилерії, обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, Новозванівки та Кримського, а неподалік Троїцького та Широкиного з гранатометів та стрілецької зброї. У районі Зайцевого задіяли безпілотник, скинули постріли ВОГ-17. Комітет із прав людини ООН оприлюднив звіт, у якому вказав Україні на недоліки виконання міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Зокрема, йдеться про порушення людських прав на тимчасово окупованих територіях, мале представництво жінок в органах влади та насильство проти них, дискримінацію етнічних меншин і ЛГБТ-спільнот, випадки жорстокого поводження з боку правоохоронців, а також переслідування журналістів і правозахисників. У комітеті зазначили про стурбованість і закликали Україну активізувати зусилля. У Харкові поліція встановлює всі обставини ДТП, у якій постраждали підлітки. Позашляховик на пішохідному переході збив двох юнаків. 13-річну дівчину протягнув під капотом кілька метрів, ще одного хлопця майже переїхав. Діти у лікарні у стані середньої тяжкості, водія затримали, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Водночас очільник МВС Денис Монастирський вже повідомив, що затриманий раніше мав проблеми із законом. Та поки патрульні оформляли одну аварію, на цьому ж місці сталася інша. На одного з правоохоронців наїхала Мазда, за кермом якої була жінка. Її авто зупинили за порушення правил дорожнього руху. Водійка вирішила втекти з місця пригоди та наїхала на інспектора. З травмами обох доправили до лікарні. Відсьогодні Черкащина у червоній зоні карантину. Напередодні в центрах вакцинації були чималі черги. Як обласний центр готується до посилених обмежень, бачив Станіслав Кухарчук. А я на 10, я прийшла без 10. Ось так зі скандалами та в кількагодинних чергах черкасці проводять останній день перед локдауном. Влад прийшов зробити другу ін'єкцію і чергою був приголомшений. Черга, ну як бачите, це велика черга. Минулий раз я практично без черги вакцинувався. До таких дій людей здебільшого підштовхнули майбутні обмеження, каже пані Людмила. Щеплення б не робила, аби на роботі не змусили. До центру імунізації жінка прийшла навіть без маски. Ви не вірите в те, що коронавірус існує? Ну, не в такій мірі, як його роздули. Це як звичайний штамп грипа. Щоб зробити щеплення, люди готові чекати годинами. Та багатьох цікавить не так сама вакцина, як папірець. А мені дадуть, що я зробила вже? Поки що ні. А коли? Ні в п'ять. Пані Алла реєструє охочих імунізуватися Пфайзером, медсестра поруч коронаваком. Якщо перед вихідними медики могли хоча б трохи перепочити, то тепер їм і голови ніколи підвести. Тут справжній конвеєр. Вчора 516. Сьогодні ще більше. Ну, сьогодні побачимо. Ще ж тільки день почався. Скажіть, будь ласка, яка у вас вакцина? Загалом по області працює більш як 100 центрів вакцинації. І майже всюди черги, констатують в обласній адміністрації. Та до різкого напливу пацієнтів тут були готові. У разі, що буде збільшення, будемо додавати до такої бригади на центри вакцинації, для того, щоб оці, якщо будуть великі черги, щоб зменшити кількість черг. Ми залучаємо волонтерів до роботи на центрах вакцинації. Це студенти. На сьогодні дві дози вакцини на Черкащині отримали майже 40% дорослого населення. Першу ж лише 28. Та найбільший ажіотаж у центрах очікують у вихідні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Франція стала 11-ю країною, яка залишилася відкритою для українських подорожувальників. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Повністю вакциновані українці, щеплені препаратами Pfizer, Moderna, AstraZeneca чи Johnson & Johnson, зможуть приїжджати до Франції. Водночас вакцинацію вважатимуть повною, якщо з моменту останнього щеплення минуло 28 днів. Нагадаю, раніше про збереження умов в'їзду для українців повідомили Кіпр, Естонія, Хорватія, Чехія, Нідерланди, Австрія, Бельгія, Данія, Ірландія та Швеція.
Системи охорони здоров'я Румунії та Болгарії близькі до критичної точки. У Румунії середній денний рівень смертності у понад 30 разів вищий, ніж у Португалії, Франції чи Іспанії. На думку експертів, такі високі показники – це наслідок повільної кампанії з вакцинації. Лише 35% жителів Румунії отримали дві ін'єкції, а у Болгарії – менше, ніж 23%. Для порівняння, у країнах ЄС середній показник вакцинації становить 65,2%. У Всесвітній організації охорони здоров'я виступили з попередженням про поширення кору. Посадовці наголосили, що хоча кількість зареєстрованих випадків захворювання на кір знизилася, порівняно з останніми роками, ризик спалаху зростає. В ООС це пояснили тим, що впродовж 2020 року понад 22 мільйони немовлят, найбільше за два десятиліття, пропустили перше щеплення проти кору. А увага до цього захворювання зменшилася через пандемію коронавірусу. Від злив потерпають Індія та Шрі-Ланка. Негода забрала життя понад 40 людей. В Індії найбільше постраждало місто Ченнай, важливий центр автомобільної промисловості. Тисячі жителів довелося евакуювати. У регіоні зачинили навчальні заклади, а також призупинили залізничне сполучення. Жовтень і листопад – сезон мусонів для Південної Азії, однак цього року випало більше опадів, ніж зазвичай. Учені переконані, непередбачувана і екстремальна погода – це наслідок зміни клімату. США та Китай здивували світ декларацією про співробітництво у боротьбі з кліматичними змінами. Виявляється, над цим документом країни працювали майже цілий рік. Що це означає у контексті проблеми глобального потепління і як відреагували на заяву на кліматичній конференції ООН, що триває у Глазго, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Китай і США – країни з найвищим рівнем викидів парникових газів у атмосферу. І їхні показники не просто трохи вищі, ніж в інших. На ці країни припадає майже половина усіх викидів вуглекислого газу в світі. Ось погляньте, Китай очолює список забруднювачів – понад 30% викидів. США на другому місці – з 13,5%. Тож без їхньої участі в боротьбі з кліматичними змінами світ тупцював би на місці. Клімат – це спільний виклик, який постав перед людством і впливатиме на добробут наступних поколінь. Це питання стає дедалі нагальнішим. І щодо кліматичних змін між Китаєм та США – значно більше порозуміння, аніж розбіжностей. Спільна декларація Пекіна та Вашингтона стала справжньою несподіванкою на кліматичній конференції. Виявляється, інтенсивні переговори між двома країнами тривали останні 10 місяців. Делегації провели 30 онлайнових зустрічей, щоб узгодити документ. Це правда, що жодних історичних і радикальних дій Китай і США не обіцяють. Натомість зобов'язуються наступні 9 років разом боротися за те, щоб зростання середньої температури на планеті не перевищило 1,5 градуса. Ви знаєте цей вислів, що кожна тривала подорож починається з одного єдиного кроку. Що ж, кожен крок нині має значення, а попереду в нас дуже тривала подорож. Щодо клімату, єдиний вихід досягти результату – працювати разом. Це наука, це математика і фізика, які диктують нам, котрий шлях обрати. Обидві країни домовилися поступово скорочувати викиди метану та переходити на відновлювальні джерела енергії. Хоча Китай наполягає на власному темпі кліматичної боротьби. Приміром, за планами Пекіна, найближчими роками країна навпаки спалюватиме більше вугілля. Сягне піку викидів до 2030 року і лише тоді почне відмовлятися від викопного палива. Тоді як на конференції ООН в Глазго закликають країни діяти вже тепер, бо потім буде запізно. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Астронавти НАСА прибули до Міжнародної космічної станції. Корабель «Crew Dragon» успішно пристикувався до МКС на висоті понад 400 кілометрів над Карибським морем. На станції астронавти працюватимуть до квітня 2022 року. Нагадаю, це вже четвертий політ «Crew Dragon» до МКС із екіпажем на борту. Перший відбувся у травні 2020-го.
Французький екстремал установив світовий рекорд, балансуючи на висоті понад 4 тисячі метрів на куполі повітряної кулі. Звати повітроплавця Ремі Оврард, йому 28. Таке стояння на кулі мало ще й благодійну мету. Рекорд спортсмен установив у рамках доброчинного марафону. Гроші передасть на медичні дослідження. Усе дійство відбувалося у місті Шательро, що на заході Франції. Поки що це все. Повертайтеся о 9:00. Покажемо вам більше.